Росія. Держава, яка справді вірить у свою могутність, у той час, як у світі вже не сприймають слова Путіна всерйоз. Російська пропаганда постійно говорить росіянам про те, як погано живеться в інших країнах, але забуває розповісти, як живеться у них на власних болотах. Тож пропонуємо вам подивитися, що приховує за собою так звана велика та могутня країна. Кострома. Одне з офіційно визнаних міст Золотого кільця Росії. Саме тут стає зрозуміло, яка цінність життя у звичайного росіянина. Після того, як черговий мобілізований віддав життя за ідею Кремля, його родині подарували смарт-годинник. А дружина загиблого навіть не очікувала на подібний сюрприз. Ти знаєш, що мечти завжди збуваються? Головне, що робити? Главное в это верить, так? Получить в подарок смарт-часы — такое желание мальчишка загадал перед Новым годом и написал об этом в письме Деду Морозу. Это для нас большой сюрприз, в первую очередь. Для Савелия спасибо, мы очень рады. Звичайно, вони дуже раді. Це ж справжній годинник замість рідного батька. Дивлячись на те, з якими посмішками стоїть родина мобілізованого, зрозуміло одне. Життя в Росії ніколи не було і не буде чимось важливим ні для влади, ні для звичайних росіян. Ну, тому що... Московська область, селище Новий Бит. Поки в самій Москві росіянам говорять, наскільки холодно на так званому загниваючому заході, в селищі неподалік від столиці стався тотальний блекаут, через що у місцевих буквально замерзли будинки. Заживо вмерзших в льод акваріумних риб хазяїн обнаружив утром. Можемо наблюдати. Одна рибка. Вот она вторая, ну и так далее. Свою спальню Татьяна Молодцова теперь называет криокамерой. Здесь минус 10 находится внутри помещения. Еще пледы берем, вот так накрываемся и лежим. Спим вот так вот. А что делать по-другому? Никак. Холодно. А це їх ніхто не обстрілював та не руйнував критичну інфраструктуру області. Проте тепер у місцевих з'явилась можливість спробувати переміститися у майбутнє за допомогою інноваційного кріоліжка, а також скуштувати унікальне морозиво з акваріумних рибок. Ну, не то, щоб по вкусу вкусно, але по суті вкусно. Нижнекамськ – найбільший у Росії центр нафтохімічної промисловості. Однак, навіть попри це, проблеми цього міста такі ж самі, як і у багатьох регіонах Росії. Саме в Нижнекамську один з місцевих вирішив не красти їжу у людей, натомість обікрасти птахів. Ось що називається справжній патріотизм. Напевно, чоловік всерйоз прийняв новину про загрозу від українських бойових птахів і вирішив перестрахуватися та лишити цих птахів без їжі. Однак, що саме росіянин робив потім із кілограмом цього насіння, невідомо. Пермь. Місто, в якому проживає понад 1 мільйон громадян. В адекватних країнах це був би показник та стимул для місцевої влади, аби життя громадян ставало краще. Але тільки не в Росії. Тут літак авіакомпанії із символічною назвою «Побєда» не зміг вилетіти в Москву через непогоду. Він просто застряг у кучугурах снігу. Ну, це вже не перший в Росії випадок, коли перемогу витягнути не вдасться. Хоча місцева влада, в принципі, навіть і не збиралася. Адже дивитися на те, як російська побєда загрузла у снігу справжнє задоволення. Бабра всім, мр... Бабра!
Ульяновськ. Досить велике місто, що засноване ще в 17 сторіччі. Саме тут місцевий бізнес отримав президентський грант та вирішив роздати росіянам хліб. Адже в цьому регіоні далеко не кожен місцевий може собі його дозволити. Звісно, це от треба. Пенсіонери ж всякі є. Є взагалі 9 тисяч, отримує, або 7 там. Ми ж різні. Хто де працював, і у нас, нас не балували зарплатою. І ця жінка справді має рацію. Дійсно, дорожчає все. А особливо одяг кремлівського диктатора, в якому він постійно виходить до народу. Уявіть, лише один пуховик коштує 6 тисяч доларів. А народ і далі буде голодувати, той час як божевільний пенсіонер розважатиметься зі своїми друзями. Чебурашка, крокодил Гена, старуха Шапокляк. Я вже не представляю житті без цього білки на колесах. Попри всі негаразди, росіяни продовжують підтримувати режим Кремля і в той час радіють своєму так званому «руському міру». Ми і надалі спостерігатимемо за тим, що відбувається у нашого північного сусіда. До зустрічі!